Руки друзів та партнери План Інтернешнл надали дуже чутливу допомогу, і ми дуже вдячні за розуміння і підтримку, за співпрацю і те, що вони мають можливість нам створити нові умови. Не просто нам, а дітям. Дітям, підростаючому поколінню українців, які будуть робити Україною кращою. Дякую за те, що все це зроблено разом.